завершую приготування своїх перших в житті пасок. Раніше цього не доводилося робити, тому що пасками займалася мама, я їхала на свята до неї. Далі ми їхали до бабусі в село. На жаль, цього року вже бабусі немає з нами, але мама паски пекла і обіцяла мені до Львова передати. Я ж пробувала рецепти з інтернету, а два види пасок експериментувала. Один класичний, а інший паска крафін або ж паска равлик, як я його називаю. Суть в тому, що в тісто загорнуте масло і родзинки, і це все викладається в формі такого равлика, буде мати інший вигляд. Зрештою, подивимося, що з цього вийшло. Зараз ставлю свої паски, крафіни і равлики до духовки. Хай би все з ними було добре. Кажуть, що треба їх благословити. Хай печуться. Мої паски вдалися, і равлики, і звичайні, і разом з ними вітаю вас з прийдешнім Великоднем. Бажаю вам здоров'я, злагоди в ваших сім'ях, гарного настрою. І пам'ятайте, що все-таки паски – це не головне. Головне – це наша віра в те, що Христос воскрес. Воістину воскрес! Цього року Великдень для мене теж буде особливим. Ми продовжуємо насправді працювати, телеканал НТА, аби ви залишалися вдома. Саме зараз ми з командою інженерів та нашими операторами знаходимося у архітектуральному соборі Святого Юра Української греко-католицької церкви, де завтра вранці о 7:00 ми розпочнемо онлайн-трансляцію великодніх богослужінь. Бачите, у нас уже вибудована невеличка телевізійна пультова. Саме сюди будуть зводитися усі камери. Потім режисер обиратиме найкращий ракурс, аби під час трансляції усі наші глядачі не тільки побачили богослужіння, а й відчули, справді відчули, що вони на ньому побували. Віртуально, але не фізично, але побували. Але цього року безпека понад усе. Саме тому телеканал НТА організовує пряму трансляцію із собору Святого Юра. Тож, друзі, вітаю всіх з Великоднем. Головне, будьте здорові. І я думаю, наступного року зустрінемося. Неважливо, у якій церкві, якої конфесії, але зустрінемося. А цього року треба потерпіти. Тож, вмикайте телеканал НТА і святкуйте разом з нами Великдень. Зі святом вас! Христос воскрес!